Пакистан вибухнув протестами через зґвалтування та вбивство 8-річної дівчинки. Зайнаб Ансарі викрали 4 січня, коли вона йшла в релігійну школу. Через 5 днів тіло дівчинки поліцейські знайшли в сміттєвому баці. Експертиза показала, що її зґвалтували, а потім вбили. Згодом батькам надіслали відео, на якому видно, як дорослий чоловік веде Зайнаб за руку. 10 січня на сході Пакистану в місті Касур дитину поховали. Згідно офіційних даних, це вже 12-й такий випадок за останній рік у регіоні. Через це одразу в кількох містах країни люди вийшли на вулиці, щоб виразити свій протест проти бездіяльності поліції та влади. Протестувальники кажуть, що акція була мирною. 11 січня правоохоронці відкрили вогонь, щоб розігнати протест. За офіційними даними, стріляли в повітря, щоб відігнати мітингарів, які прямували до поліцейського відділку. В результаті стрілянини 2 людей померли, ще кілька поранені. Після цього інциденту протест радикалізувався. Демонстранти влаштовують сутички з поліцією, кидають каміння та нищать державні будівлі. Глава уряду регіону Шехбаз Шаріф заявив, що заплатить 10 мільйонів рупій, майже 90 тисяч доларів, за допомогу в розслідуванні вбивства та зґвалтування дівчинки. Він також обіцяв виплатити по 3 мільйони рупій сім'ям убитих протестувальників. Глава Пенджабу також зустрівся з батьками вбитої і пообіцяв їм не спати, поки вбивця Зайнаб не буде знайдений. На даний момент активізовані розслідування інших випадків вбивств дівчаток в Касурі. 96 знайдених зразків ДНК відправлені на експертизу, щоб визначити підозрюваних. В межах розслідування цих справ допитали понад 5 тисяч осіб.